Запоріжці. Зараз підніму складне, але дуже болюче питання. Болюче як для Запоріжжя, так і для ряду інших міст нашої країни. Це затримка з виплати зарплат українським комунальникам. Саме нашим працьовитим трударям, які щодня сумлінно виконують свою роботу, які прибирають міські вулиці, забезпечують роботу транспорту, ремонтують дороги та роблять безліч інших важливих для міста речей. При цьому причини цієї затримки їм ніхто не пояснює, і люди знаходяться у незнанні. І це додає їм ще більше хвилювань. Саме цю ситуацію я і хочу сьогодні виправити. Справа в тому, що кошти всіх місцевих бюджетів зараз акумулюються на єдиному казначейському рахунку. Ми зі свого боку виділили гроші з місцевого бюджету на зарплатню ще 5 вересня, вчасно і у повному обсязі. Тобто з боку міста ніяких затримок немає. Затримки виникають саме на державному рівні і саме на етапі перерахування цих коштів з єдиного казначейського рахунку на картки працівників. Так відбувається через те, що гроші з цього рахунку в першу чергу перераховуються на зарплатню військовослужбовців і матеріально-технічне забезпечення Збройних сил України. І вже після цього, по мірі надходження коштів, починаються здійснюватися інші видатки. Тому я дуже прошу вас, не хвилюйтеся. І міст, і держава. Усі ми дуже цінуємо вашу роботу і розуміємо, що без вас нам взагалі ніяк. Але ось такі зараз важкі часи, коли всі сили нашої країни направлені на першу чергу на боротьбу з ворогом, прошу вас мати ще трохи терпіння, і ви обов'язково отримаєте все, що зробили своєю нелегкою працею. Давайте триматися разом. У кожного свій фронт, а разом ми обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.